Шалом, друзі! Ми в Єрусалимі, в Ізраїлі, на роботі. Завдяки Максиму побачили його в соцмережі і звернулися до нього з допомогою про працевлаштування. Він нам допоміг, він розповів нам, як себе поводити в аеропорту, на таможні, в самому літаку. Докладно розповів все-все-все. Просто, доступно. І завдяки Максиму ми на роботі, в клінінговій компанії. Для чоловіків є ще робота на будівництві, в анкетній залі. З Максимом дуже просто, він проста людина, розповів все-все-все. Надають квартиру, живемо в хорошій квартирі. До роботи нас везуть, з роботи забирають, дуже все добре. Прямо я не очікувала, буде так добре. Будь ласка, звертайтесь до Максима, він все вам розповість.